сядемо і почнемо настромлювати своїх випадкових людей. Держава – це не для того, щоб обкрадати людей, як у нас, як в Росії, як в Білорусі, як і добре пожити якийсь час. Держава створена для того, я жив в Америці і знаю. Шановні друзі, там у нас на другому каналі йде трансляція з-під Святошинського суду, тому хто бажає, можете дивитися. Live Action, на каналі Live Action, другому каналі. Феодал Путін, феодал Янукович, феодал Лакушев, який